Тут ми бачимо просто такий жахливу сцену мародерства. Гору одягу і розбиті труни. А позаді мене знаходиться ціле скупчення кісток із поховань. Тобто тут зумисно їх діставали з гробів, витрушували кістки, одяг скидали на одну купу, інші речі на другу. Директор Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин знайшов розграбовані поховання 17-18 століття під собором у Кременці. Храм майже 200 років був у використанні представників Московського патріархату. Торік у листопаді його передали заповіднику. Василь Ільчишин розповідає, під спорудою декілька крипт. У них можуть бути останки тисяч людей, адже труни закопані і складені в декілька шарів. Видно, що якісь поховання, які знаходились на поверхні оцій, поруйновані, та крім того, вони ще і вкопувались у підлогу для пошуку отих поховань давнішого часу. Отут бачимо гріб розтрощений, із нього вивернутий череп. В підземеллях церкви хоронили самих поважних людей, прихожанів храму. Це були меценати, жертводавці, які давали кошти на розбудову. Дову храму. На цьому похованні видно, що тут була дуже заможня людина похована. Скоріше за все, це молода жінка. На кришці видно католицькі ініціали Ісус Христос. І сам гріб, він був дуже багато оздоблений. Бачите, тут є позолота, ось парча і цвяшки. Ще одним із таких яскравих фактів вандалізму і цинізму. Тут бачимо, лежить кришка дерев'яного гроба дитячого, ось, і відбиток розп'яття. Тобто для тих, хто тут безчинство грабував, нічого святого немає. Навіть ось і Христа здерли розп'яття з гробу, очевидно, він був з якогось чи цінного металу. Василь Ільчишин каже, планує зафіксувати усі пошкодження та звернутися до поліції, бо вважає, що попередні власники порушили законодавство України. Є згадки в 90-х роках, що під час ремонтних робіт сюди вони потрапили, ось представники Московського патріархату, але вони з'ясували, що це католицькі поховання, і на тому справа була закрита. Ось, але згідно законодавства українського, після виявлення от таких кісток, якщо це не є кримінальною складовою, то викликається орган охорони культурної спадщини археологів, які мають зробити своє заключення і сказати: так, це є християнські поховання такого-то періоду, їх треба дослідити, потім перепоховати. Що ми бачимо тут? Вони не зверталися в орган охорони культурної спадщини, просто виявили ці поховання. Допомагав із пошуками входу в крипти теперішній настоятель храму отець В'ячеслав Савельєв. Каже, найширший вентиляційний хід, через який можна дістатися в крипти, був замурований газоблоками та закритий монтажною піною. Дуже довго ми думали над цим питанням. Василь Васильович неодноразово звертався, каже, давайте будемо шукати десь вхід, бо десь однозначно є, але тому що, якщо глянути по периметру собору, якщо пройтися, то є дуже багато вентиляційних шахт, які однозначно говорять про те, що підвали там є. В кінцевому результаті, звичайно, ці останки треба буде перепоховати, завершити чин поховання, тому що, ну, все ж таки, померлі повинні, їхні останки повинні бути поховані, віддані з землі і спочивати з миром. Храм будував Чернечий орден францисканців, розповідає докторка історичних наук Ірина Скакальська. Цей період є малодослідженим. І от, власне, відкриття нової інформації, знайдення нових артефактів доповнить історію францисканського монастира. Францисканці – це орден, який був заснований в Італії Франциском Асиським. І він ще називався Орден братів менших. Є опис 1668 року. І цей опис знаходиться зараз як рукопис
в бібліотеці Вільнюського університету. І там є перелічені предмети, які знаходилися в костелі. А також мимоволі згадується і власне крипти. В 1832 році цей костел був переданий Російській православній церкві. Ми телефонували до колишнього настоятеля храму отця Василія Вознюка, аби отримати коментар щодо цієї ситуації. Він відповів, що її не коментуватиме, адже не знав про існування крипт. Діана Кочуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.